У домі печалі попрощалися із загиблим захисником Романом Довгалюком. Після панахиди процесія з тілом захисника пішла до Миколинецького цвинтаря. Роман Довгалюк був головним сержантом і командиром гармати одного з підрозділів 44-ї окремої артилерійської бригади. Про це розповів офіцер об'єднаного міського територіального центру комплектування Віктор Білас. За його словами, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну боєць служив на Волині, Житомирщині, Донеччині, Харківщині та Запоріжжі. Загинув Роман 12 серпня на Сумщині. У цивільному житті Роман Довгалюк мав власний тату-салон, писав полотна олією, займався музикою і організовував фаєр-шоу. Також захоплювався мотоциклами, був президентом байкерського клубу. Про це розповіла його мати, волонтерка і почесна донорка України Христина Довгалюк. Тільки недавно ми знімали сюжет «Суспільне» про Ромчика, коли він був у відпустці. Я його переглядала вже кількасот разів, після того, як я знала, що Ромчик загинув. І там в нього були такі слова. Каже, ви знаєте, я зараз тут, а я весь думками своїми хлопцями, зі своїм розрахунком. От на даний момент я тут, вони там. Серце на місці не стоїть, я кожен день дзвоню, питаюся, говорять, що там, як там, вдівайте бронежилети, щоб все було чітненько, хлопці, бо капець. Я от кожен раз собі думаю, типу, не дай Боже, би такого, щось би сталося з ними хоча б одним. Як мені вертатися додому? Донедавна, як там був приліт, ті хлопці не мали ні царапин. Вони навіть, я вже так кажу, вони навіть не пчихали, не кашляли. Він ними опікувався. Він казав, ви не йдіть туди. Я кажу, я чую. Каже, ви мені вірте, я чую. О, там же летить. А ну, бігом ховайтеся. Мені вже хлопці то розказують. Тітка загиблого Маріанна Яра розповідає, приїхала на похорон племінника з Польщі. Каже, коли Роман воював, родиною збирали для нього волонтерську допомогу. Дуже рідна людина. Його кузини, котрі громадяни Польщі, робили все, що могли. Концерти, виставки. Збирали фонди, щоб вислати і підтримати Рома і його співбратів, його побратимів. Я досі не можу в це повірити. Мені так видається, що він зараз за хвилю задзвонить на Вайбері чи в месенджері і скаже, тата, я тебе люблю, дякую тобі за те, а нам треба ще то і то. Знаєте, чого я найбільше боюся в цій війні? Що ми збираємо воїна конкретного, а отримуємо, звісно, вже не треба. Попрощатися із захисником прийшла і Галина Івах. Вона – вчителька ліцею у Мишковичах, де навчався Роман. Каже, знала його з 7-річного віку. Коли він обрав фах естетично-педагогічний, я спочатку здивувалася, а потім зрозуміла. Бачачи, як ця дитина гарно пише, малює, слухаючи його думки, це велика творча натура. Коли почалася війна, і я почула від мами, що Ромчик служить, я зовсім не була здивована цьому. Ні краплі, ні хвилини я не сумнівалася, що він піде на захист своєї батьківщини. Але я завжди вірила, що він дочекається перемоги живим, здоровим і щасливим. На жаль, так не судилося. Романа Довгалюка поховали на Алеї Героїв. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.